Незаконна паспортизація жителів окупованого Криму та Кримська платформа. Такі теми підняла українська делегація на дипломатичному форумі в Анталії. До неї увійшли лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу Рефат Чубаров, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, його перша заступниця Еміня Джапар, народні депутати України Ахтем Чийгоз та Рустем Умєров. Він під час свого виступу заявив про важливість парламентської дипломатії та переконаний, що необхідно посилити механізми цифрової співпраці і інформувати партнерів про злочини окупантів. Ми з колегами постійно спілкуємося з делегаціями Парламентської асамблеї Ради Європи, НАТО та Чорноморського економічного співробітництва і працюємо з групами дружби в парламентах. Зараз наша мета – розширити присутність питань Криму в арабських, африканських, латиноамериканських та азіатських країнах. І ми будемо використовувати всі існуючі та неіснуючі діджитал та не-діджитал інструменти, щоб постійно інформувати наших міжнародних партнерів про об'єктивну ситуацію з порушенням прав людини в Криму та питаннями безпеки в Чорному морі.